Німі українські стрічки початку ХХ століття показали у Національному Довженко-центрі. Їх віднайшли в архівах України та за кордоном. За часів Радянського Союзу вони були заборонені. Широкому загалу фільми покажуть на фестивалі німого кіно у середині травня. Залу, в якій його проведуть, поки що реконструюють. Катерина Сокольникова далі. У Франції він створився французькими субтитрами, інтертитрами, частково перенатовані, але загальна канва згідно з оригінальними вантажними аркушами і зберіглася. Це ранні українські німі фільми, які вважались втраченими, кажуть працівники центру Довженка. Історична драма «Тарас Трясило» 1926 року, комедія «Свині завжди свині» 1930-го та стрічка Михаїла Кауфмана «Небувалий похід» 1931-го. Тривалий час стрічки були заборонені до показу. Заборонили, тому що вони підривали офіційну ідеологію своєю іронією, неканонічним показом реальності. Через це вони складали загрозу. Фільми віднайшли в архівах України, Німеччини та Франції. Загалом за минулий рік до сховища надійшло майже 300 стрічок. 207 на плівці, 72 у цифрових форматах. Деякі з цих фільмів покажуть на фестивалі німого кіно 11-12 травня. Це архівний фестиваль і архівне кіно. Ми багато нововідкритих фільмів показуємо і «Небувалий похід» один із таких. Два фільми – це будуть світові репрем'єри, тобто фільми, які з кінця 20-х років не показувалися в Україні. Покажуть фільми ось у цьому реконструйованому залі. Ось так він виглядав раніше, а так зараз. У жовтні цей простір перетворять на музей кіно, каже Іван Козленко. Поки ж тут проводитимуть різні кінофестивалі, виставки та лекції. Буде тут і дитячий майданчик. Від цього простору залишається багато обладнання, машин, плівки, а також документи, які збирає наш науковий відділ. Це фото, документація, це папери, які стосуються як самої кінофабрики, так і фільмів, які тут зберігаються. Це все, безперечно, дає основу для колекції майбутнього музею кіно. Оновлять у Довженко-центрі і кінолабораторію. Старе обладнання замінять ось такими французькими новими машинами для обробки плівки. Місце для цього також реконструюють. Катерина Сокольникова, Дар'я Іванчук, Ігор Ганаков.